Хмара, яка накриє одразу три країни. У Криму окупанти готують провокацію на заводі «Кримський Титан». Території підприємства активно зараз обкладають вибухівкою. Для чого і яку небезпеку знов створили рашисти не лише для України, а й для себе самих? Даніл Снісар розкаже про це більше. Відчувають свою неминучу поразку, тому і створюють провокації, нехай і такі, що можуть самим же й зашкодити. Окупанти в Криму вчергове вдаються до злочинів. Цього разу замінували територію промислового гіганта заводу «Кримський Титан». Першими про це кілька днів тому повідомили агенти партизанського руху «АТЕШ», які працюють на території півострова. Агент теж повідомляє про те, що російські окупанти почали мінувати кримський завод «Титан», що знаходиться біля міста Армянськ. Очевидно, рашисти вважають, що українські сили незабаром будуть на адмінкордоні з Кримом. А напередодні цю інформацію підтвердили вже й у Херсонській обласній військадміністрації. Там ведуть постійний моніторинг ситуації та готуються оперативно реагувати на загрози, які можуть виникнути. Постраждають мешканці АР Крим, як мінімум ще 7 областей України, а також Туреччина і сама країна-агресор. Мінування заводу відбувається, аби зупинити ЗСУ, а також звинуватити Україну в екологічному тероризмі. Ворог відчуває свою поразку і від цього діє все жорсткіше і зухваліше. Кримський Титан – це підприємство із виробництва титанової продукції. Його потужності розташовані біля міста Армянськ – регіон, який, по суті, сполучає півострів з материковою частиною країни. На думку військових експертів, окупанти не аби як бояться контрнаступу саме на цьому напрямку. Для того, щоб, скоріше всього, задержати наші наступи. Для того, щоб затримати наші війська, які наступають, росіяни прогнозують захід через Армянськ. Ось вони зараз у тому числі мінують і Кримський Титан. Росіяни за можливими шляхами прямування наших військ намагаються промінувати практично все – від Запорізької атомної станції до Кримського Титану. Ще один з варіантів – навіщо потрібні ці провокації на заводі? Може бути тиск на міжнародну спільноту. Мета та ж сама – зупинити у такий спосіб просування Збройних сил, але вже шляхом маніпуляції та погроз. Очевидно, вони його зміновували для того, щоб підготувати а для оборони і б, так би мовити, знову ж таки, використовуючи приклад ЗС, використовувати його як засіб шантажу у разі наближення Збройних сил України до адміністративних кордонів поки що окупованого Криму. Та можу сказати, що якщо ви далі будете просуватися, то ми там підірвемо щось, буде погано всім. Все буде залежати від средств. Все залежатиме від засобів хімічного захисту і готовності наших військ, що наступають, ці засоби застосовувати. Для того, щоб пройти хмару, доведеться зібрати достатню кількість сил та засобів, підтягнути резерви, а це час. Саме на цей час розраховують росіяни. До чого може призвести реалізація російського сценарію з підриву хімікатів? На думку екологів, з якими ми поспілкувалися, найбільшої шкоди зазнає саме навколишнє середовище. Викиди діоксиди сірки, хлороводню, інших речовин, які там можуть бути, спричинять скоріше вплив на біоту, на гідробіонти, на рослини. Нагадаю, що поруч зовсім в нас розташовані деякі об'єкти природно-заповідного фонду, саме рослинам, оці кислотні викиди можуть спричинити певний негативний вплив. Тобто ми скоріш кажемо про екоцид. Військові дії Російської Федерації спричиняють екоцид. Про масштаби ймовірної катастрофи говорити важко, кажуть екологи, адже достеменно невідомо, що саме і в якій кількості зараз є на території хімпідприємства. Але беззаперечно, для людей викиди теж матимуть негативні наслідки. Але шкоди можна уникнути, якщо вчасно подбати про безпеку. Якщо ви перебуваєте вдома, зачиніть всі двері, вікна і таке інше, і чекайте офіційних повідомлень. Якщо вас застала хмара речовини на вулиці, найпростіше, що ви можете зробити, це захистити органи дихання свого, тобто дихайте через одяг. Якщо ви бачите хмару, то рухатись ні в якому разі не вздовж шляху цієї хмари розповсюдження. Треба рухатись в бік.
У 2018-му окупанти вже провокували катастрофу на кримському Титані. Тоді через хімічний викид довелося евакуювати і працівників із заводу, і родини з дітьми з міста. Причиною екотрагедії росіяни тоді назвали начебто дефіцит води у кислотонакопичувачі підприємства. Щоправда, яка саме речовина потрапила в повітря, так і не назвали. Але з проблемами по здоров'ю жителі Армянська звертаються і досі. І уявити зараз масштаби катастрофи, якщо завод підірвуть, страшно. Даніил Снісер, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.